Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь передачу «Виборчий округ». Її мета – налагодити якісний діалог між виборцем та народним депутатом і показати вам ефективність або неефективність роботи народного обранця, за якого ви голосували на минулих виборах. Гостем нашої сьогоднішньої розмови є Сергій Сашко, народний депутат України, обраний по 59-му одномандатному виборчому округу. Він був самовисуванцем від Донецької області, наразі є членом фракції «Опозиційний блок». І перш ніж ми розпочнемо з ним нашу розмову, я зараз пропоную вам подивитись його відео-візитівку та трохи більше дізнатись про той виборчий округ, від якого він обирався. Сашко Сергій Миколаєвич народився 19 липня 1969 року в селі Ганівка Мадінського району, що на Донеччині. На осінніх парламентських виборах 2014 року був обраний народним депутатом за одномандатним округом номер 59. Був самовисуванцем, після складання присяги вступив у фракцію «Опозиційний блок». За інформацією з декларації за 2017 рік, народний обранець або найближчі члени його родини мають у власності земельні ділянки загальною площею 135 364 квадратних метрів, три квартири та будинок загальною площею 347 квадратних метрів, один автомобіль. Дохід за минулий рік складає 1 574 426 гривень. Готівкою народний депутат зберігає 380 тисяч гривень та 43 778 доларів Сполучених Штатів Америки. Є головою підкомітету з питань цивільного захисту населення, попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. 59-й виборчий округ включає Мар'їнський, Великоновоселівський райони, Селидівську міську раду, міста обласного підпорядкування Вугледар та Новогрод. Центром округу є місто Мар'їнка. Кількість населення в окрузі орієнтовно складає 166 тисяч осіб. На території округу розташовані промислові підприємства, які належать до таких галузей промисловості, як електроенергетика, чорна металургія, хімічна та нафтохімічна промисловість, машинобудування та металообробка, харчова та інші галузі промисловості. В окрузі розташовано 6 державних шахт. Вітаю вас, пане Сергію. Дякую за те, що ви сьогодні погодились взяти участь в цій розмові. Відповідно до формату нашої передачі, зараз ви маєте 5 хвилин і можете прозвітувати про ваші успіхи на посаді народного депутата України та розповісти на поточні плани на цю робочу сесію. Добрий день ще раз нашим телезрителям. Я обрався в 59-му избирательному округі. Округ дуже великий. Это протяженность его 140 километров, например, Новоселовский район, Красная Поляна и Новогродовка, город. Между ними 140 километров. И иногда, когда работая в округе, приходится бывать и там за день. Ну, плюс округ большой и тяжелый в каком плане. Это два сельскохозяйственных района и три города больших, именно шахтерских городов. Направленность работы моя как раз в Раде, и заключается больше отстаивания интересов моих избирателей, шахтеров, аграриев. Потому что, вот смотрите, у меня работают 4 приемных на округе. В больших ключевых городах они находятся. Это прямой контакт с избирателем. Я приведу пример, я считаю, как успехи. Когда обратились ко мне, были горноспасатели, у них были проблемы с пенсиями. Мы внесли законодательную инициативу. И все-таки добились, им вернули, их не так и много, но вернули им их пенсии, их выслуги. Это одна из таких ключевых вещей, тем, чем надо заниматься. То есть прямой контакт с избирателем. То есть избиратели приходят, рассказывают свои проблемы, а я как народный депутат уже выхожу с инициативы. Плюс есть такая функция народного депутата, возможность написать, если человек не может чего-то добиться законного. Народный депутат может написать запрос, может в любое обратиться и помочь решить простому человеку проблему, которую он сам не может решить. Расскажите, пожалуйста, ну а что сделали для своего округа? Для округа, смотрите, я добивался выплаты заработных плат для шахтеров.
Вы все знаете, что у нас шахтеры, это насколько проблематично. И этому последнюю сессию, фактически, этому большую часть времени я посвятил. Это участвовал и в совещаниях у премьер-министра, и мы собирали и круглые столы, и слушания. Ну, на данный момент все-таки лед тронулся, не полностью еще погашена задолженность по зарплате. Вот я до сих пор не можем мы с коллегами пробить инициативу. Есть такая проблема. Промышленная группа, не промышленная группа. Промышленная группа, она более, ну, быстрее оплачивается, непромышленная группа, она, как всегда, запаздывает. Ну, извините, мы доказываем, нельзя делить на два сорта людей. Они все работают на угольных предприятиях, и они все должны получать заработную плату. Вот это самая большая проблема, которая есть у меня на округе. Ну, еще есть проблема, это, конечно, зона боевых действий, Маринка-Красногоровка. Ну, здесь повлиять на бойові дії я не можу, теж виступаю. Ну, а то що гарного зробили для округу? Можливо, ремонти десь відбували за вашої участі? Так, звісно, ремонтувались класи первоклашок, була така програма. Устанавливались ігрові площадки, наприклад. Якщо міста, тут проблема в чому? Якщо міста можуть собі дозволити, тобто бюджети є, то по селам це дуже проблематично. Дітям нікуди піти погуляти. Дітям фактично, ну, предоставлені самі собі. За моєю підтримкою встановлювалися і дитячі площадки, і спортивні площадки. Я підтримую дуже спорт, дуже багато талантливих спортсменів. От город Курахово, є чемпіон світу по кікбоксингу, є рядом село Дачне, там є чемпіон світу по пауерліфтингу. Есть танцевальные детские коллективы. Без моей поддержки они обращаются. Всегда я им стараюсь помочь. А если говорить про планы на эту рабочую сессию, какие вот завдання перед собой ставить? Ну, первое, это все-таки закончить эпопею, долго длящуюся, с нашими шахтерами, чтобы погасить задолженности полностью, были погашены задолженности по зарплате, потому что законопроект, по которому выделялся 1,4 миллиарда, эти деньги только частично попали шахтерам. И все-таки добиться на уровне законодательных инициатив, вот при принятии бюджета, я не знаю, как у меня это получится, не берусь прогнозировать. А вот окрім питань шахтарских, какие еще, можливо, есть завдання у вас? Ну, саме по округу, от, что хочете сделать для округу? По округу, ну, понятно, что это жилье разрушенное. Уже были мы инициаторами одного законопроекта, он не прошел. Сейчас готовим еще один законопроект, потому что, живя в округе и видя проблемы этих людей, которые остались в одночасье без ничего, это очень большая проблема. Зараз пропоную вам подивитись відео, яке дозволить вам зрозуміти, навіщо громадянам України народні обранці. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Давайте, пане Сергію, перейдемо до другого блоку нашої передачі. Він передбачає запитання безпосередньо від мене, але на початку трохи дам статистичної інформації, яка стосується вашої відвідуваності Верховної Ради. На пленарних засіданнях Верховної Ради народний депутат України Сергій Сашко був присутній 462 рази, відсутнім був 20 разів. Ну, такий високий показник вашої відвідуваності Верховної Ради. Давайте перейдемо безпосередньо до питань. 12 червня 2018 року на своїй сторінці у Фейсбук ви обіцяли допомогти вирішити проблему водогону в селі Євгенівка Донецької області. Розкажіть, будь ласка, на якому зараз етапі, ну, реалізація цієї вашої ініціативи? На даному етапі
Что касается воды. Вода есть. Проблема заключалась в том, что там скважина принадлежала в свое время сельхозпредприятию. Сельхозпредприятие развалилось, как это у нас часто бывает, и она осталась бесхозной. Мы занимаемся все-таки тем вопросом, чтобы принять. Но было принято решение на баланс сельсовета. Но было принято решение. Сейчас уже на стадии разработки проекта. Районный совет выделяет деньги на то, чтобы пробурить новую скважину, потому что та скважина, она уже ее в аварийном состоянии. Я думаю, в течение года этот все-таки проект будет закончен. И непосредственно с моим контролем, с главой райсовета мы разговаривали. А зараз є вода в цьому селі? Зараз є вода. Хотів би також обговорити з вами питання вугільної галузі. Ваш регіон, ваш виборчий округ, він є шахтарським, ви про це вже говорили. Зокрема, постійно шахтарська галузь, вона потребує дотацій з боку держави. Говорили ви про те, що влітку було виділено 1,4 мільярда гривень шахтарям, так, на підтримку вугільної галузі, на виплату заробітної плати. От, зважаючи на те, що вугільна галузь є дотаційною, а також на те, що собівартість вугільної продукції вища, собівартість видобутку вища, ніж її можна потім продати, от чому Україні не піти шляхом Німеччини, де зараз вже закриваються дві останні вугільні шахти, шахтарі пройшли процес перекваліфікації, вони отримують нову, більш безпечну роботу. Чому не можна цього зробити в Україні? Ну і таким чином вже остаточно вирішити питання ось цих постійних дотацій, питання необхідності модернізації шахт, питання з заборгованостями по заробітній платі перед шахтарями. Ну, от що скажете? Давайте тоді почнемо з того, що розберемося немножко в проблемі глубже. Що таке уголь на даний момент для нашої країни, для України? Це, во-первых, енергетична безпечність. Тому що ми вистраюємо цепочку. Це уголь, це теплова енергетика, це енергетична безпечність все совокупно. Те, що ви сказали за реформирование в Германии. Нам эта модель на данный момент, на этапе нашего развития государства, она неприемлема по той простой причине. Мы финансово не сможем. Во-первых, это поэтапность. Это не один и не 10 год. Это десятилетия. Германия реформирует свою угольную отрасль уже 40 лет. Да, вы сказали, последние две шахты закрываются в этом году. Но это была разработана программа, и за все это время Германия уже потратила на это 130 миллиардов евро. У нас такого финансового ресурса нет. Плюс разрабатывались на уровне государства программы. Одна из программ была тем, кому мало оставалось до пенсии. Им предлагалось платить больше налогов, чтобы раньше уйти на пенсию. Люди на это пошли. Определенной категории давалась даже возможность уволиться с предприятия, и они до пенсии получали среднюю заработную плату. Даже с учетом того, что переформатировались, учили этих людей на другие профессии. Самое большее в Германии это было 10% безработицы населения, потому что люди не находили себя. Но государство все равно делало все для того, чтобы они остались на этих территориях, развивалась инфраструктура, чтобы они не уезжали, чтобы эта земля не пустела. Я вам зараз запропоную план. Так, ничего не не пишучи, от просто думаючи, так? От виділяємо 1,4 мільярда гривень, на ці кошти ми створюємо просто нове підприємство, ну, конкурентне, не тільки на ринку України, а конкурентне на ринку Європи. Ну, можливо, це будуть якісь виготовлення якихось механічних деталей або комп'ютерні технології, не знаю, дроти, можливо, для якихось комп'ютерів, наприклад, тих самих. Просто покроково. Ми беремо там шахтарів шахти Котляревська, їх готуємо до роботи на цьому підприємстві, і в результаті, коли це підприємство запускає свою роботу, вони вже там працевлаштовані. Ні, проблема намного многопланові. Я вернусь к тому, що починав. Уголь в Україні дуже нужен. І ще раз скажу, це енергетична наша безпечність. Второй вопрос. Що таке шахта? Це високотехнологічне производство. Просто так взяти замкнуть на ключ шахту невозможно. Это очень надо пройти длительный процесс, не просто бросить, как у нас есть брошенные шахты в том же Селидово, да, и где пошли уже подтопления, вода поднимается, наполняются подвалы у людей. То есть это все надо делать и консервировать ее надо. Это процессы прекратить,
поступления воды. Иначе мы поимеем не просто экологическую катастрофу в тех же городах. Да, мы построим завод большой, а та вода, которая скапливается, его просто смоет. Это комплексно надо решать. Это комплексная программа. Даже создание того же технопарка. Мы должны понимать, какой потенциал, сколько там мужчин, сколько женщин будет на этом предприятии работать. Извините, если вы построите там хорошую, конкурентную швейную фабрику, то шахтеры ж туди не пойдуть работати. Зрозуміла в цілому ваша думка. Давайте перейдемо до наступного питання. От ви були одним з ініціаторів прийняття законопроекту 6240, відповідно до якого внутрішньо переміщені особи, трудові мігранти, люди, які доглядають за хворими людьми, вони можуть голосувати не за місцем їхньої фактичної реєстрації, а за місцем їхнього фактичного проживання. Чому це питання актуальне? Тому що правозахисники, зокрема, «Право на захист», така громадська організація, вони от лобіюють. Ось це питання надання переселенцям права голосу. Тому що люди вже третій рік, вони є членами не своїх громад, так, в яких вони жили, не Луганська, не Донецька, а от інших міст, того ж Мирнограда, наприклад. Так? І вони роблять якийсь свій внесок в життя цього міста, відповідно, вони вимагають рівних прав, щоб вони могли обирати місцеву владу. В грудні цього року вибори будуть в об'єднаних територіальних громадах, але все ще це питання, воно ніяким чином не вирішено. Ви, як один з тих, хто подавав цей законопроект, спочатку от розкажіть, чому все ж таки досі не відбулось голосування за цей законопроект? Ну, нет політичної волі. Ну, тобто ви пов'язуєте, що неприйняття цього законопроекту тільки з тим, що немає політичної волі. Я все-таки рассчитываю на то, що ті депутати, які з інших фракцій, ну і ми, відповідно, чесно сказати, я протидію, я не бачив в Раді, щоб хтось мені сказав, що він проти цього закону. Ну, може бути, вважають, що ви ж бачите, як працює Рада, може бути, вважають, що є більш глобальні питання. Ну, я вважаю, це один з найглобальніших питань. Дати людям повноцінно жити. А от скажіть, будь ласка, якщо говорити про цей законопроект, якось захищений він, і ось це право голосувати на місцевих виборах, захищений якось від фальсифікацій? Ну, умовно кажучи, якщо ми говоримо про трудових мігрантів, то запросили людей, які працюють в іншій області, працюйте в нас тут, але проголосуйте так, як скажемо ми вам. Это все можно проверить. Все люди, которые выехали с этих территорий, они в большинстве случаев зарегистрированы в соцстрахе. То есть они получают помощь, их можно проследить, что это действительно тот человек действительно там живет. Ну, большинство же не бегает с квартиры на квартиру. Они указывают адрес, и их проверяют, и это все можно проверить. Зараз пропоную перейти до наступного блоку. Він передбачає запитання від експертів. І перше запитання від Владислава Дзевідзінського, політичного експерта. Зараз дамо подивитись вам відео. Шановний Сергій Миколайович, в жовтні 2014 року ви були обрані народним депутатом по 59-му виборчому округу. І в своїй виборчій програмі, яка є на сайті Верховної Ради, ви зауважували, що готові всіма діями, як народний депутат України, відстоювати виконання Конституції України та додержання законів України. І одне з перших питань мене стосується, моє до вас, стосується того, яким чином 18 січня 2018 року ви були одним з тих небагатьох депутатів, які проголосували проти закону України номер 2268 про визнання державного суверенітету на території окупованих частин України. Це повністю розходиться з тими обіцянками, які ви давали, і суперечить інтересам нашої держави. Ну що ж, пане Сергію, скажіть, будь ласка, як от прокоментуєте, чому не голосували за прийняття цього законопроекту? Ну, я скажу так. Во-первых, це законопроект не той, що був назван. Это был законопроект 7163, этот день я прекрасно помню. Я тогда еще выходил, вы можете в сетях найти, на пресс-поинт и отстаивал свою позицию. Начнем с того, что этот закон попал в Раду и был вынесен под купол с нарушениями регламента. Извините, когда выносятся законы с нарушением регламента, это есть возможность его обжаловать в суде. Это раз.
Во-вторых, если мы говорим, что мы все-таки строим правовое государство, мы должны придерживаться регламентов и законов, которые мы сами пишем. Во-вторых, я подавал к этому закону две своих правки. И правки были существенными. Потому что закон, который вводил ООС, он сразу закрывал, отменял закон о антитеррористических операциях. Я предлагал все-таки продлить этот срок на ход, потому что в том законе по антитеррористической операции там было более-менее мягче относились к тем предприятиям, которые в серой зоне, на линии ограничения. А обрубив этот закон и ввел новый закон, мы поставили эти предприятия, которые практически кто-то не работает. Мы их поставили в такие условия, что им просто надо будет закрыться. Есть предприятия, которые там не работают и не платят налоги, ну, по тому закону. А по этому закону им надо начинать платить налоги. Они не работают. Они смогут начать работать, когда закончатся боевые действия. Вот это, здесь была моя чисто принципиальная позиция. Зараз ви почуєте запитання безпосередньо від мешканців виборчого округу номер 59, від якого обирався народний депутат України Сергій Сашко. За время войны, вернее, в начале войны, наш дом разбитый полностью. Нам негде жить. Вот. Мы скитаемся, семья из пяти человек, вот, в течение 4 лет по квартирам. Вот. Никто никаких внятных вопросов не дает. Скажите, пожалуйста, что нам будет? Или компенсация какая-то? Или будет выделяться где-то жилье? Никто ничего не дает. Никаких ответов нигде. Ни местные власти, ни, нигде. Вот это мой вопрос. Я со своими коллегами тоже подавал законопроект 4301. Он касался, он очень простой был законопроект, в нем был разработан механизм компенсации государством жилья. Он выносился в 2017 году, но он не принят был. Чем мы занимаемся? На данный момент я, как народный депутат, разрабатываю еще раз аналогичный законопроект, потому что моя гражданская позиция – государство обязано компенсировать людям это жилье. А скажите, от, відповідно до того законопроекту, який ви подавали, фінансування на відновлення житла – це з якого бюджету? Чи за чиї кошти? Государственный. У нас предусмотрено в Конституції України, що государство гарантує. Добре, давайте тоді подивимося останнє запитання від мешканців вашого виборчого округу. У нас в Мар'янці нет газа. Нет газа уже 5-й год. Никак мы не можем его допустить. И все это время войны наш горгаз работает в Мар'янці и по району. И работники наши получают минимальную зарплату. Но хотел бы узнать, когда это кончится, когда нас вспомнят и где наши деньги. Ну, тут я бы разбил этот вопрос тут в двух частях. Да? Тут один вопрос по заработной плате. А інший, коли буде газ? Інший, коли буде газ. Давайте так, вторую часть по заработной плате я не готов сейчас ответить, потому что народный депутат не может все знать. Я дам сейчас поручение, мы приготовим запрос и разберемся в ситуации, почему все-таки они получают минималку и почему такая ситуация происходит. Просто я не готов ответить на этот вопрос. Ну, мы разберемся. А по первому вопросу я скажу так. Я буду откровенен. Я считаю, что газ будет в Мар'янці и в Красногоровке только по окончанию боевых действий. Не потому, что его невозможно подать. Да, уже проложена новая труба на Красногоровку, которая в земле лежит. Но проблема в том, я уже говорил за серую зону. Вот улица Гагарина. Вот как раз на ней, в серой зоне, находится ГРП. Даже новый губернатор договаривались с той стороной, выходили туда, разминировали. Но там проходят боевые действия. Что такое ГРП? Там должен находиться постоянно человек. Какой человек, простой рабочий, в здравом смысле, будет сидеть на пороховой бочке? Даже заплатите ему, я не знаю, сколько. Попробуйте туда. А ГРП не может работать без оператора. Это следить за давлением и следить там за объемами, и все. Вот потому вот это самая большая проблема. Не проблема, трубу проложили. И побитые сети можно довосстанавливать. В Мар'янці они сейчас восстанавливаются. Хотя с тем же успехом прилеты опять перебивается труба. Ну, это сети разводные. Но в серой зоне ГРП обслуживать
Я просто не знаю. Может, я хотів, должен би сказати, що це можливо. Ну. Тобто, поки будуть бойові дії, наразі неможливо провести газ в Мар'їнку? Я вважаю, так. Да. Он проведен подати і обслужувати. Його можна подати. Но обслужувати хто буде? Це ГРП. Це порохова бочка. Зрозуміла ваша думка з цього приводу. Зараз пропоную вам, шановні телеглядачі, переглянути відео, яке дозволить вам краще познайомитись з тими інструментами, за допомогою яких ви можете співпрацювати з народними депутатами України. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Ну що ж, дякую вам, пане Сергію, підійшла до кінця наша з вами розмова. Давайте робити короткі підсумки. Наостанок хочу сказати, що для цього депутата Сергія Сашка, обраного по 59-му одномандатному виборчому округу, який знаходиться в Донецькій області, пріоритетними є питання виплати заробітної плати шахтарям та розвиток вугільної галузі на території Донеччини. Саме його виборчий округ є найбільш шахтарським, якщо так можна сказати. На ньому знаходиться 6 державних шахт, які потребують фінансування та модернізації. Відвідує цей народний обранець Верховну Раду та її пленарне засідання досить часто. 462 рази він був присутній на пленарних засіданнях, 20 разів був відсутній всього-навсього. Якщо говорити про те, що він робить для свого округу, то безпосередньо підтримує розвиток спорту, також розвиток дозвілля в сільських регіонах 59-го виборчого округу. Дякую вам, пане Сергію, за те, що сьогодні поговорили з нами на цю тему. Було приємно з вами поспілкуватись. З вами, шановні телеглядачі, побачимось вже наступного разу в наступній передачі «Виборчий округ». До зустрічі!